Доброго вечора, ми з України, ви на каналі Пасіка Батьковичей, і сьогоднішня тема нашого відеоролику буде це закінчення сезону бджолярів, пчеловодів. І сьогодні ми будемо завершувати нашу роботу на пасіці. Робота завершується наступним чином. Перше, ми вставили полоски від кліща варо, сформували гніздо, убрали повністю всі чорні рами. Можете побачити, ми вам поставили ці чорні рами під забор. Пчоли їх об'їли і будемо їх топити. У нас дощик пройшов і якраз рами чорні напитали дощової води. І це буде дуже добре для витаплювання воска. І ось перша неділя у нас вересня. Перша неділя сентября. І ми закінчуємо підкармлювати пчол. Завершуємо підкармлювати бджілок наших. Чим ми будемо підкармлювати? Минулого року ми пробували підкармлювати сиропом ГФС-42. Це глюкозофруктозний сироп, це, грубо кажучи, патока. І ось дивіться, в мене є банка 2-літрова, я на кожну сім'ю даю таку дотацію 4 рази по 2 літри. Таким чином ми не забирали повністю мед з першого корпусу. Ми не трогали це гніздо в жодному разі. І ось таким чином ми даємо нашим бджілкам дотацію. Таким чином у них був весь медок, який вони збирали за весь період цього року. І ось ви бачите, ми використовуємо такі прозрачні годівниці. Вони такі з такого прозрачного пластику. Де можна побачити, як бджілки беруть і заносять. Можна отак ось. Я відчиню на хвилинку, щоб побачили. Бачите, бджолки вибирають і заносять у гніздо. Таким чином, ще два рази ми кормимо. І десь до 10-12 вересня, тобто до 10-12 сентября, ми повністю викормимо бджілок. І лише, що нам залишиться, це в середині жовтня, або в середині октября, обробити біпіном або тактиком від кліща, перехрестити, попрощатися і чекати наступного року. Папа.